Вчитель чого? Французької мови. Французької мови. Соціальний Вчитель французької. педагог. Ви соціальний педагог. Так, точно. Ви помили, це мій колега. Ну а як ви тут сюди добралися? Чому ми зброю взяли проти своїх? Суббота, сборы, никто не говорил, что пойдет сюда. А когда по факту привезли, уже одели, обули, уже выхода не было. Ви вчитель, ви знаєте, що відбувається зараз в Україні? Вот на столечке. На чуть-чуть, потому что информация была ноль. Ви ж вчитель, ну головою ж треба. Головой думаю. Вас як звати? Сокол Дмитрий Витальевич. Ви ким працюєте? Ви теж не військовий? Нет, не военный. В школе работаю, ремонт по обслуживанию здания школы. Слесарь. Слюсар. Як ви опинилися тут? Чому я Так же чому ви само, в потрапили субботу в с работы позвонил совхоз, сказал, как на сборы собраться и приехать в военкомат. Никто ничего не знал. Ваші близькі знають де? ви? Нет, я сказал на учениях. Я думаю, що ви не навчали. Ви знаєте, що в Україні зараз відбувається? Ну, уже наслышан. Ви не чули. Вас як звати? Волков Олександр Вікторович. Ви тут теж в Горлівці мешкаєте? Так, Ким ви працюєте? сторож. Ви В сторож. техніку. В техніку. Боже, ви всі освітяни, хай Бог милує. Може ви ще всі з однієї школи? Чи ні? З різних? Да нет, сразу. Ясно, зрозуміло теж все. Так, ну це воїн, видно. Тільки я воїн. Ким працюєте? Що ви тут робите? Сторож в школі. Сторож Номер школи? 42, в Тельняшки, да? Воювали раніше? Нас на збори собрали, потренувати і додому відпустити. А поставили воювати. А до цього воювали? Я був в СОТа, я вже об'ясняв, я був в СОТа, десантний педагог, підписав контракт, я був завгаром. Ладно, з цим буде окремо розмова. Як вас звати? Царенко Константин Олегович. Звідки ви родом? Город Ждановка. Жданов. Це що, це в Україна взагалі? Донецька область. Донецький военный. Ким ви працюєте? Водитель. Водитель де? На шахте комсомольного. Ви на шахті працюєте, ви теж не військовий. Ні. Як ви опинилися тут? Чому Так же потрапили? самое вызвали на сборы. И привезли, переодели и привезли. Сказали, что на 3-5 дней. И по итогу Я зрозумів. Вас як звати? Кравцов Роман Юрійович, Звідки ви родом? місто Горлівка. Місто Горлівка. Ви теж не військовий? Не військовий, не служив, не воював. Ким ви працюєте? Соціальним педагогом у школі. Соціальний педагог. Ні, соціальний педагог у школі. Хай Бог милує, кого не відправляють. Соціальний педагог. Українською, як говорить, не соромно проти своєї батьківщини йти. Як вас звати? Запорожець Сергій Григорович, проживаю в селищі Пантелеймонівка, міста Горлівка, не військовий, працюю в школі вчителем. Працюєте в школі вчителем. Подивіться, вони всі говорять, це українці, це наші. Вони м'ясо, падли, блядь, штовхають. Слів нема, блядь. Господи, вас як звати? Кайсин Роман Иванович, З ким ви працюєте? мастер производственного обучения. Це в технікумі десь? Чи в Да, ТУ? училище. Ви теж, Боже, ви теж освітянин. Ви воювали раніше? Ви Нет, служили? я даже ви не, маєте військовий я не досвід? служил даже. Як ви потрапили сюди? Вас примусили? якось? Позвонили, сказали, Тобто ви прийшли по дзвонку, вас не силою не тягли? позвонили, сказали с вещами. Прийти, мы пришли и вот все. Сказали на 3 дня, на 5 дней. И вот. Це жах. Так, вас як звати? Лик Олександр Сергійович, Ви ким працюєте? вчитель. Вчитель чого? Зараз російською А мовою, були? А українською. були українською. Це ви в окупації, ви перейшли, значить, на російську. Вже українська там вам не потрібна. Говорите гарно, добре говорите. Ви в армії служили, маєте досвід? Ні, немає. От вас теж просто засунули в окоп. так? Ну, директор сказав так. Директор школи сказав? Ну, сказав в обов'язковому порядку з'явитися на мобілізацію. Ті, хто ухиляються, будуть піддані чинному законодавству ДНРівському. Я зрозумів. Так. Вас як звати? Харунжий Ілля Анатолійович, Ви звідки родом? Що Горловка. Віднімли ви ще голос. Не хвилюйтеся, ви вже в безпеці. Розкажіть, ким ви працюєте, як ви опинилися тут? Я работаю руководителем кружка в центрі детского творчества. Ви з дітьми працюєте, Так. ви гурток ведете. Да. Який гурток ви ведете? Комп'ютерна інформатика. Комп'ютерна інформатика. Як ви опинилися в окопі зі зброєю в руках проти України? Позвонили, сказали, то, что нужно явиться в военкомат, и вообще ничего не объяснили. Ви маєте якийсь військовий досвід? Ви з автомату раніше У меня стріляли? белый билет, я ни разу не был. с автоматом. Чому ви пішли в військкомат? Чому ви не втекли? Потому что потом мог бы лишиться работы.
Ну, краще роботи лишитися, ніж життя, напевно, да? Ну, как нам сказали потом, мы должны были 3-5 дней просто отстоять, пропустить пару машин, все. Я зрозумів. Добре. Ладно. Ну, я думаю, вже пояснювати не треба, да, що відбувається зараз в Україні. І що робиться наволоч, яка прикривається вами як гарматним м'ясом. І вам ще дуже пощастило, тому що ви тут. І ви вже в безпеці. Вас зараз нагодують. А ваші товариші, отак кілька десятків, отам вони в багні і залишаться лежати. Комусь потрібна медична допомога зараз. Є поранені, травмовані. Все нормально, так? Руки дуже болять. Це трошки потерпите, це вже недовго лишилося. Дуже болять. Ви будете живі бути, ви головне, що ви живі, і у вас є шанс побачити ваші родини. Я думаю, ви цього хочете. Тому спокійно співпрацюємо. Дуже хочете. Я вірю, все буде добре. Ладно. Це жах буде, коли посилати. Ще поживете, може вам навіть ваша держава може колись вас і пробачить. Ладно. Слава Україні! Героям слава! Перший крок зроблений.